Скажи. Так, ми до нашого дружнього медичного фонду відправляємо сьогодні нову партію медицини, яка йде так само для наших військовослужбовців, для шпиталів, на всі актуальні локації. Тобі досі знімаєш? Так, зараз я вас знімаю. Все, у нас тут... Зараз буде прямо передачі підписувати. Це ліки, це що це? Це медичні всякі штуки. Добре, багато медичних штук. Окей. Голки, шприци. Льоша несе голки і шприци. Запам'ятайте це обличчя. А воно підписано взагалі, щоб там люди знали, що там? Ну, більш-менш. Більш-менш підписано. Добре. Ідеально. Хірург перчатки. Бачите, все підписано. Це щось... Голки. Це ще не все, люди. Ну ось так і працюємо насправді.